Вчора настала нова ера мобілопрому, і завезли нас туди не всілякі гнусмоси та яблучка, а китайська Xiaomi. Річ у тім, що цей виробник представив світу одразу два флагмани. І якщо Xiaomi Mi Note 2 виявився вельми суперечливим в плані позиціонування, то справжнім флагманом став безмежний Xiaomi Mi Mix. Також там була представлена гарнітура віртуальної реальності – Xiaomi Mi VR. Але почнемо ми цей випуск пінгвін-аналізатора з найменш цікавої з новинок – Xiaomi Mi Note 7. 2. Анонс другого ноута від Xiaomi чекали з особливим нетерпінням з двох причин. Перш за все, це перший смартфон китайської компанії, який обладнаний загнутим з боків дисплеєм. А по-друге, модель є прямим конкурентом Samsung Galaxy Note 7, який, як відомо, зійшов з дистанції через проблеми з самозаймистими акумуляторами. Ми так розуміємо, заводи Samsung не встигли охолонути після зупинки виробництва Galaxy Note 7, як там вже почали клепати Mi Note 2. І ми вважаємо, що у дітища Xiaomi є всі шанси зайняти ту ринкову нішу, яка була уготована для Note 7. Та навіть iPhone 7 Plus є чого остерігатися. Що стосується характеристик, то Mi Note 2, і все ж дивно, що одразу не Note 7, отримав 5,7-дюймовий гнучкий Quad HD OLED дисплей. І ніяких рамок. Екран займає 77,2% передньої панелі смартфона. І це ще не все. Мудрофон працює над управлінням найпотужнішого драконівського серця Snapdragon 821 з 4 або 6 ГБ оперативної пам'яті та 64 або 128 ГБ вбудованої. А ще Mi Note 2 отримав потужну основну камеру з роздільною здатністю 23 мегапікселі і фронталку на 8 мегапікселів. Також присутній сканер відбитків пальців та не надто великий акумулятор ємністю 4070 мАч. Ми вже не раз зазначали, що акумулятори мають бути більш ємними. Значно більш ємними. Тим більше з урахуванням того, що в асортименті компанії вже є декілька VR-пристроїв. Про це трішки далі. Адже там високороздільна здатність дисплея грає важливу роль. А оцих 4 з хвостиком 1000 мАч при QHD дисплеї вистачить максимум на 3 години. Ймовірно, що в цьому питанні китайці вирішили заощадити. Натомість корпус Mi Note 2 виконаний з алюмінію. Його задня панель за формою вигинів копіює фронтальну. Колірних рішень буде два – чорний Piano Black і сріблястий Glacial Silver. У Китаї новинка надійде у продаж за ціною $415 за версію з 4 ГБ оперативки та 64 ГБ флеш-пам'яті, або $485 за конфігурацію 6 на 128 ГБ. І отут вже виникають певні суперечності з іншими продуктами цього ж китайського виробника. Нещодавно представлений Mi 5S Plus в топовій комплектації поставляється з аналогічним об'ємом пам'яті, чіпсетом, екраном, розміром та роздільністю і порівняними габаритами, але з помітно нижчим цінником у $380. А як ви вважаєте, чи варто переплачувати зайві доляри за сумнівні вигнуті краї? Далі ми розповімо вам про ще один цікавий гаджет – другий шолом віртуальної реальності для смартфонів Xiaomi, який отримав лаконічну назву Mi VR. Пристрій виконаний в білому корпусі з чорними вставками. Відзначається, що новинка наділена власним датчиком руху, а в комплект поставки входить спеціальний контролер з 9-осним сенсором. Також вказано, що застосована оптика забезпечує кут огляду у 103 градуси. Виробник стверджує, що користувач буде комфортно себе відчувати навіть у разі тривалого використання VR-гаджета. А сумісний він зі смартфонами Mi Note 2, Mi 5S, Mi 5S Plus та Mi 5. Ну а коштує лишень $29. Скоріше за все, це обіцяна ще в липні гарнітура з підтримкою Daydream. Хоча виробник цей факт не уточнює. Якщо припущення вірне, то перед нами Daydream гарнітура, яка майже втричі дешевша зразка від Google. Цікаво також, що разом з пристроєм була представлена платформа MIUI VR з VR-інтерфейсом для доступу до медіатеки, в якій більше 500 відео і більше 30 додатків. Xiaomi стверджує, що над софтом для платформи пітніють близько 200 зареєстрованих розробників. Чи становить MIUI VR собою просто локалізовану графічну оболонку для Daydream, або ж він буде повноцінно конкурувати з рішенням США. Ця інформація не уточнюється, але ми б на місці Google все ж замислились. Хоча ми не на їх місці, тож продовжуємо далі. А тепер до найцікавішого – Xiaomi Mi Mix. Перший у світі смартфон, у якого геть відсутні рамки. Це ж революція! Насправді він далеко не перший. Ну і рамки там є малесенькі, але є. І хто б там що не говорив, а для компанії, яка звикла копіпастити все і вся, девайс став великим кроком уперед. Ну а тепер більш детально. Чому Xiaomi Mi Mix, на нашу думку, кращий смартфон серед усіх нині існуючих? Ну, по-перше, це нарешті той довгоочікуваний ковток свіжого повітря у затхлій кімнаті з дизайнерами усього світу. Нарешті з'явився смартфон, який не схожий ні на один інший.
Так, Sharp Aquos ми тупо ігноруємо. Головна його фішка – це практично повна відсутність рамок, через що виглядає Mi Mix неймовірно круто. Тут IPS-дисплей з роздільною здатністю 1080 на 2040 пікселів та діагоналлю 6,3 дюйми, тобто 362 пікселі на дюйм. Але найголовніше у цій частині – це габарити. Заввишки цей девайс такий же, як 7-й iPhone Plus і буквально на 4 мм ширший. При діагоналі дисплея майже на 1 дюйм більше. Щодо заліза, то китайці встановили сюди топовий 4-ядерний Snapdragon 821, два ядра якого працюють на частоті 1,6 ГГц, а два інші – 2,35 ГГц. За графіку віддувається також топовий Adreno 530. Додаємо до цього 6 гектар оперативки та 256 постійної пам'яті і отримуємо прекрасний швидкий девайс з чудовим дизайном. Варто сказати також кілька слів про те, як же китайці збираються розмовляти цією слухавкою. Адже розмовний динамік там банально відсутній. І так, розмовний динамік в цьому смартфоні зовсім відсутній, принаймні у звичному його розумінні. Всі звукові ефекти під час розмови будуть формуватися за допомогою п'єзоелектричного елемента, що перетворює електричний сигнал в мікрохвилі. Ці хвилі передаються на корпус пристрою, який і грає роль акустичної системи, завдяки чому ми зможемо комфортно слухати свого співрозмовника навіть у самому шумному місці. Також не забули і за камеру, запихнувши 5-мегапіксельний модуль в самісінький низ. Таке розміщення не нове, пам'ятаю ще Sony Xperia ZL з аналогічним рішенням. Основна ж камера отримала модуль на 16 мегапікселів з діафрагмою F2.0 та електронною стабілізацією. Є можливість запису Full HD та 4K відео з частотою 30 кадрів за секунду, ну і HD у 120 кадрів. А тепер вартість. Це чудо інженерного замислу в найпростішій конфігурації обійдеться щасливому власнику у 515 баксів, а за топчик варто буде накинути ще близько 80 зелених. Що я можу сказати про Mi Mix? Круто! Справді круто! Принаймні на перший погляд. Як воно жити з такими рамочками, ще потрібно перевірити. Ну і звісно ж, з нетерпінням чекаю на перші краш-тести. А стосовно анонсу в цілому, то варто лише похвалити компанію Xiaomi, адже вони нарешті починають винаходити власний велосипед, на якому, сподіваюсь, таки вийдуть офіційно на міжнародний ринок зі своїми девайсами. А що ви думаєте про це? Поділіться з нами в коментарях власною думкою, як щодо компанії в цілому, так і до свіжо анонсованих новинок. Ну а на цьому все. До зустрічі в нових відео.